Ніжні макарунс і запашний чай, подані у витонченій порцеляні. У кафе «Макарун Ті Рум» у передмісті Клівленда не просто пропонують вишукані десерти, а створюють особливу атмосферу. Відвідувачі можуть обрати з понад півсотні різноманітних чаїв і десятків десертів, зроблених у кав'ярні. Мій любимий – пісташіо. Власниця чайної Алла Якімів народилась в Україні. Коли їй було 6 років, сім'я переїхала до США. Алла з дитинства любила пекти і готувати десерти. І півтора року тому здійснила свою мрію. За підтримки родини відкрила так звану чайну. Мене б тут не було, якби не Бог, мої батьки, чоловік і сестра. Друзі допомогли нам взяти позику, і ми також відкладали. Ми мали купити будинок, але натомість відкрили ресторан. Та я не жалкую. Аллу надихнули традиції класичних британських чайних. Вона дотримується ключових правил. У чайних головне – це подача, тому їжу подають на триповерхових тарілках. Всі бутерброди називаються пальчикові. Хлібні кірки обрізані. Чай натуральний, заварений, не пакетики. Його наливають через сито. Це процес, все гарно, елегантно. Увесь посуд ми миємо вручну, він дуже делікатний, тож без посудомийок. Жінка додала закладу французького присмаку, включивши до меню макарунс, які майстерно пече сама. На додачу до основних класичних смаків вона постійно вигадує нові. Відвідувачі у захваті. Макарунс, які мені сподобались сьогодні, смак цукерок різес. Мені сподобалось поєднання шоколаду і арахісового масла. Ми любимо відвідувати чайні. Це одна з традицій, яку я хочу усталити зі своїми доньками. Тут дуже приємно, ти відпочиваєш, є місце погратися дітям і гарне меню. Нам тут подобається. Алла також призвичаює американських відвідувачів до українських страв. Я хотіла додати трошки нашого, то я додала вафлі і додала той український канапку, що моя мама робить, коли ми були малі. Так само на fall і winter ми робимо супи, то я пару разів робила, варила борщ. Людям подобалося, ми робили борщ, робили кусняк. Грибову зупу робили, то їм то теж дуже сподобалося. То я так ще чуть-чуть тим пробую запхати трошки української туди. Українську кухню місцевим мешканцям в оригінальний спосіб пропонує і ще одне кафе у передмісті Клівленда. Кав'ярня «Кофеїн Лейквуд» подає серед іншого борщ як напій. Власник закладу Анатолій Штирка родом із Черкас. У США живе 8 років. Він кілька років працював на різних роботах і врешті на відкладені гроші разом із другом Романом зміг здійснити мрію – розпочати власну справу. Почали, як зазвичай, працювати на будові, там, де починають переважно всі українці. Півтора року назад він прийшов до мене з ідеєю, мені подзвонив і каже, давай відкриємо кафе, тому що нема такого місця більш схожого на українське. На європейське, я би навіть сказав, тому що всі місцеві заклади – це переважно такі, як Starbucks, що ти забігаєш, хватаєш каву і мусиш швидко йти для таких швидких людей. А такого місця, де ти просто сідаєш і насолоджуєшся, немає. Майже весь ремонт хлопці робили власноруч і спробували відтворити європейську та українську атмосферу. До прикладу, часто в американських кав'ярнях незручні дерев'яні або металеві стільці, а Wi-Fi лімітований. Натомість у кофеїні створені усі умови для довгих посиденьок. Це гарне місце попрацювати. Довкола немає багато таких зручних, затишних місць для роботи, особливо, якщо ти працюєш дистанційно. А тут гарна атмосфера, смачні кава і смузі. У меню закладу поживні закуски і десерти – круасани, вафлі, смузі, тости з куркою та лососом і морозиво. Але акцент саме на по-європейській запашній та міцній каві. До такої більшість американців не звикли. Коли ми тільки відкривали, ми дуже переживали, тому що наш менталітет і їхній менталітет. Як зробити так, щоб їм подобалось? Тому що переважно розраховано було на американців, але такий більше європейський. Якусь душу європейську принести. Коли ми тільки починали, ми переживали, чи воно піде. І ми дійшли до висновку, що якщо воно навіть не піде, ми просто будемо самі тут відпочивати, ми зробимо так і для себе. А якщо тобі подобається, то переважно подобається і всім решті людям. Починати свій бізнес у США нелегко, але цікаво, каже Анатолій. У процесі допомагали українці. Мені здається, що більше нам люди допомагали, ніж були палки в колесах. Електрика робили українці, воду, каналізацію українці, бетон заливали теж українці. Особливих секретів успіху в Алли Анатолія немає. Головне – любити те, що робиш, і не гребувати роботою, кажуть вони. Мені здається, це в Україні є
така ідея, що якщо ти власник, то ти мусиш просто, не знаю, бути понтовим і їздити по різних місцях крутих. Я тут проводжу більше часу, ніж всі мої робочі проводять час. Добра річ в тому, що ти постійно розвиваєшся. Наприклад, мені на інстаграмі прийшлося вчитися цій справи. Фотографувати, писати пости, писати блоги. Так само, як і ми ніколи не варили каву. Ми ніколи не працювали в сервісі, де треба обслуговувати людей, треба всім догоджати. Головне не просто вигадати новий смак макарунс, а вигадати такий смак, який сподобається іншим. Мені подобається працювати для людей. З Клівленда, штат Огайо, Марія Прус та Олексій Осика, Голос Америки.